Те, що в парламенті старих не буде, це не значить, що ну, старих не буде хто. Відде Батьківщина Тимошенко, його по блок війде. Всі інші з пляжа. Все, їх не буде навіть близько. Ну, але питання, в якому обсязі вони будуть? От. Невеликому. Я так прогнозую: Тимошенко набере десь з партією 8-10%. Бойко, якщо його не затопчуть, 10-12% все, Це інше поле чисте. Всі інші, вони демонтують самі себе, от поступово щодня, щохвилини. Вони, вони їх заяви, їх перебіжки туди-сюди. Як казав Папандопола, я так можу розбіжатися різні сторони. Так вони от зараз будуть розбігатися. БПП має розбігатися швидше, навіть ніж Народний фронт. З тим вже все зрозуміло. 0,75% довіри населення. А БПП не розуміє, що вони ведуть зараз е, політику, яка. Ну, це просто ганьба від народу буде їм, і їм треба якось так відмитися від того, що вони були в цій БПП.